Алоха, шановні! Ну що, з вами на зв'язку знову я, Багамен. І сьогодні у нас довгоочікуваний випуск про... О, вже розсипалась коробка, як завжди. Ембері Міні Моно 3.0. Новиночка! Спочатку два слова хоча б про сам бренд я не можу не сказати. Ви вже знаєте, звичайно, що це один з моїх найулюбленіших брендів виробників кальянів взагалі в усьому світі. І вони обіцяли ще в травні новинку, але не казали про дату релізу. І от, якщо я не помиляюсь, в середині червня була виставка в Іспанії, Шишамес Севілья, де вони нарешті презентували цю вже новинку. Але саме в продаж в Україні Міні Моно 3.0 поступила 3-го, якщо я не помиляюсь, липня. Так що, кому сподобається, можна в описі шукати посилання, звичайно, на Ембері і замовляти собі. Власне, на виставці розкупили повністю всі моделі, які були з собою у бренда. На секундочку. Ну, якби ще там, звичайно ж, ставали в чергу. Ну, давайте так зробимо невеличку зноску, да, що досить популярний бренд Ембері в Іспанії. Ну, прям його багато іспанців знають, багато кому він подобається. Тому, можливо, це теж повпливало на те, що так гарно вони там розпродались. Ну, а ми що з вами? Давайте розкривати, дивитись, збирати. І покуримо, нарешті вам все порозповідаю, що тут новенького, що старенького і що цікавенького. Підсовуйтесь. Наша чашечка забита, прогріта. Я балбес старий взяв чорну, а у мене є біла. От біла би на білому прям дивилась сексі. Коротше, полетіли байрактарчики. Ой, лагом бананчик, кайфи. І так, що таке Міні Моно 3.0? По суті, це оновлений Міні Моно, вже втретє, можна сказати, да? І що перше кинулось в очі навіть моїм підписникам, коли я там репостив різні новини від Ембері і так далі, про те, що цей кальян став трошки вищим. На секундочку, 3 сантиметри. Як можна було це побачити на картинці або там на якомусь відео, не зрозуміло для мене, якщо чесно. Отже, окрім цього, що змінилось ще? Тепер у нас тут менше різних запчастин. Комусь, може, буде від цього гірше, але ну, ви маєте зрозуміти, що легше мити тепер і менше розбирати. Ну, по-моєму, це тільки в плюс. Сподіваюсь, що це не вплине на можливу кастомізацію в майбутньому. Ну, поки що ніяких новин стосовно цього не було. Які тепер у нас запчастини? Тепер у нас основа разом з цією от шайбою, да, яка, можна так сказати, прикриває трохи клапан продувки. Далі, оця от середня частина, вона теж тепер повністю цільна. І, на секундочку, як ви бачили на розпаковці, є втулка з нержі в основі. Ну, це прям взагалі кайф. Це прям космос. Тобто у нас і погружна частина,
туди накручується, і серцевинка теж туди закручується. Коротше, по кайфу. Це прям мега оновлення. Чому так? Тому що ну, тепер тут все просто вічне. Якщо там коли була різьба в самому Поляцталі, то з кривими руками якби можна було там натворити справ. Тепер це майже неможливо. Як ви бачите, він став такий більш мінімалістичний в порівнянні з другою моделлю. Ну, про всяк випадок, на мій погляд. І з'явились тут тепер такі от маленькі трикутнички всюди. І на блюдці, і на декорі, і на оцій от шайбі, яка лежить на основі. Далі. Оновлена продувка. Тут знову 3 в одному, тому що моно-міні-моно 3.0 же все-таки. От. І тут щось на кшталт, як у моно 4.0. Потрійна продувка знизу. На жаль, зараз, блін, через вітер не вдасться, я думаю, показати. Ну да, вітер досить засильний. Сама суть. Знизу вгору продувка, потім з оцих от отворів на декорі, тут їх досить багато, і з-під блюдця. Я думаю, зараз тут ще з'явиться такий відосик з інсти, Ембері, як відбувається продувка, там, де все красиво видно. Власне, блюдце плюс-мінус таке ж саме, як і було, тільки змінився, да, от трошки, декор його. Ну і стандартний конектор Ембері, тут теж нічого нового. Незмінним залишилась притірка, конектор для шлангу в основу. Незмінним залишився неваріативний дифузор. Але, в принципі, у мене тут ну, не сильно прям перелив, може там на пару-тройку міліметрів. І досить така гарна тяга з супротивом, як я полюбляю, ближче до класичної. Але загалом, якщо ви наливаєте водичку так, що перекрити дифузор, трошечки з запасом, да, то досить зручно, досить кайфово можна подивитись кіно, наприклад, з кальяном, ну або що ви там дивитесь. Коротше, 6 кольорів, як ви бачите, всі вони у мене. Один з них, як ви розумієте, буде розігран за донатики. І, блін, мені прям дуже важко було обирати, який собі залишити. От прям неймовірно важко, бо всі вони кайфові. Що цей от фіолетово-малиновий якийсь, що лаймовий, золотий, сріблястий, чорний і білий. У кожному свій прикол. І я, коротше, тянув жребій, щоб обрати собі в результаті білий. Коротше, все дуже кайфово виглядає. Ембері, як завжди, красавчики. Стосовно цінника. Цінник як був демократичним, так і залишився. 2779 за всі моделі, окрім золотого. Золотий, як завжди, дорожче на 200 гривень. Власне, на цьому сьогодні все. Дуже дякую компанії Ембері за те, що вона всі кольори свої прислала, щоб я міг вам показати, все красиво розказати. За те, що задонатили, можна так сказати, один кальян на розіграш. Да? Тому приймайте участь. На жаль, повномасштабне вторгнення ще не завершено. Збір на монобанці також триває, тому приєднуйтесь, донатьте і отримуйте змогу виграти, власне, Ембері Мінімона 3.0. Всім тихого, спокійного, гарного дня або вечора, або ночі, або ранку, коли ви там дивитесь. Розігруємо Мінімона 3.0, чорний колір, той, який я розпаковував, показував. Отже, що треба зробити? Треба знайти в описі посилання на інстаграм Ембері, посилання на мій інстаграм, підписатися там і там. Бути підписаним на цей ютуб-канал, поставити дзвоник і лайк цьому відоску обов'язково. Далі написати коментар, в якому ви напишете, який вам колір більше всього сподобався і чому. Підходить там, не знаю, під шпалери в кімнаті, ну, наприклад. І не забуваємо залишити свій нікнейм в інстаграмі. На секундочку. Далі ми заходимо в опис, знаходимо посилання на мою монобанку і робимо донат в 500 гривень. На один коментар один донат в 500 гривень. Можна залишати декілька коментарів, будь ласка. І через тиждень, як завжди, ну плюс-мінус через тиждень, буде стрім в телеграм-каналі, де ми і оберемо переможця, хто забере собі оцю от красоту невеличку.
Всім успіхів!